Колеги, у нас сьогодні, скажімо так, незвичайна така точка в нашому дні народження, і вона пов'язана з заснуванням, ну, на мій погляд, дуже важливої традиції. Ви знаєте, ми ж з вами не на рік, не на два, не на три, так? Ми хочемо залишитись в нашій історії не тільки на сьогодні, да? Ми хочемо, щоб там через 50, через 100 років ті, хто і далі будуть будувати наш університет, мали можливість подивитись цю історію. Більш того, вся історія, вона персоніфікована. Вона персоніфікована через вас, через родини. І це означає, що коли ти залишаєш, да, щось, прийшли діти, прийшли онуки, от я прийшов з онучкою. І вона там через 30-40 років достанеться, подивиться і скаже, вау, мій там дідусь був такий, так, тітка, дядько там і так далі. Це є дуже важливо. Тобто формування такої історії створює традиції. Бо нема країни, нема країни, вона перетворюється в територію, коли нема традиції. Для України сьогодні це є дуже важливо. Так ми не збираємося застовувати таких традицій, які сьогодні існують в Польщі і так далі. Але деякі речі, які, на наш погляд, дуже важливі. Тому ми започаткували, і ми в лютому на вченій раді університету перше спробуємо затвердити обличчя нашого університету, це брендбук, який буде визначати філософію нашого обличчя з одного боку, давати можливість показати диверсифікацію наших факультетів, бо кожен з них має своє обличчя і в той же час він має обличчя Херсонського державного університету. Це також стосується і нашого Бориславського педколеджу, це стосується і нашого гімнастико-медичного училища. Але для нас дуже важливо зробити так, щоб у нас була історія в нашому майбутньому. Я про це і говорю. Але розпочнемо ми не з церемонії вручення посвідчень і знаків, які будуть визначати нашу історію і які будуть залишатись у вас в родинних музеях. Я хотів би сказати, що сьогодні у нас з одного з видатних вчених, тому що у нас практично в Україні, наскільки я знаю, один або тільки два є доктори наук з методики викладання фізики. А головне, я скажу, на захист дисертації це взагалі він будь-який експеримент дійсно перетворює в наукове дослідження. Завжди такий залишати. Так, шановні друзі, колеги, розпочинаємо церемонію вручення. Це не нагороди, це фіксація статусу і створення відповідної історії. Тобто я величезне задоволення вручаю цей почесний знак Олександру Володимировичу, щоб ви бачили ще й такий значок. Нещодавно був депутатський на Лацкані, а тепер буде наш університетський. Дякую. Мені дуже приємно прийняти, Юрій Іванович, з ваших рук, тому що ви також незвичайний ректор, ви були три каденції ректора університету, і такого ректора у нас ніколи не було. І ректор, який разом з нами, разом з всіма нами, але змінив статус від педагогічного інституту до класичного університету. Дякую, Юрій Іванович. Я пропоную, щоб ви вийшли туди, залучили зручного. Ну, я отримав... Так, звичайно. Посвідчення номер 2. Нагороджується проректор з навчальної та науково-педагогічної роботи Наталія Анатольовна Кухтенко. Посвідчення номер 3. Отримує проректор з міжнародних зв'язків, науково-педагогічної роботи та комунікаційної технології Лаврикова Оксана Володимирівна. Посвідчення номер 4. Отримує проректор з наукової роботи Сергій Аркадійович Омальчук.
Наша намистинка. Освідчення номер 5. Отримає проєкту з фінансово-господарської та науково-педагогічної роботи Максим Олександрович Вінник. Посвідчення номер 6. Отримає проєкту соціально-гуманітарної та науково-педагогічної роботи Кузнєцов Сергій Володимирович. Посвідчення номер 7. Отримає головний бухгалтер Ірина Михайлівна Попова. Вона працює. Сьогодні, до речі, сьогодні приємна новина, всім надійшла на карту. Так, заробітна плата. Заробітна плата від Ірини Михайлівни. Вона працює. Також у нас є декілька знаків. Це нагороди ректорам, які були у різні роки, у різні каденції були ректорами. Нагороджується ректор 1975-1986 років Поліщук Євген Павлович. Я так розумію, що отримує донька. Ірина Євгенівна, наша лідерка філософії, я думаю, що це наша спільна історія, бо я поступав за часів Євгена Павловича і з великою задоволенням. Це для вас, для ваших дітей, для історії. Ми взагалі знаходимося в корпусі, який будував Євгеній Павлович Поліщук. Посвідчення номер 9, ректор з 1987 по 1996 рік Анатолій Іванович Ніцов. Ну, я обіцяю одне, або Андрію, або Ларисі Ніцой, я думаю, це відомі люди у нас в Україні. Ми обов'язково вручимо, я планую бути 25-26 в Києві, ми це зробимо. Це люди, які ну, дійсно зробили дуже багато для того, щоб був наш університет. Тому, якщо доручаєте, я це зроблю. Посвідчення номер 10. Ректор 1996-2011 років Біляєв Юрій Іванович. Ректор 2011 року Мішуков Олег Васильович. Посвідчення номер 11. Світлана Валентина Біляєва. Я прошу Мішукова, Захарова. Всі у вас багато дуже прізвищ. Посвідчення номер 12. Ректор 2012-2015 років Ходосовцев Олександр Євгенович. Класичний випадок, коли це не конкуренція, а екосистема, якою ви якраз... Ще поговоримо зверху. Так, поговоримо. Посвідчення номер 13, ректор 2015-2017 років Василь Миколаївич Стратонов. Давайте привітаємо. Зараз ми переходимо до нагородження наших шановних деканів. Посвідчення номер 14. Декан факультету фізичного виховання та спорту Глухов Іван Геннадійович. Зал повітря. Посвідчення номер 15. Декан медичного факультету Глущенко Ірина Іванівна. Посвідчення номер 16. Декан факультету іноземної філології Воштанар Ірина Вікторовна. Посвідчення номер 17. Декан історико-юридичного факультету Андрій Аркадійович Казанчан. Посвідчення номер 18. Декан факультету комп'ютерних наук, фізики та математики Кушнір Наталія Олександрівна.
деякі чоловіки видають стоячи. Посвідчення номер 19, декан факультету культури і мистецтв Микола Григорович Левченко. Так. Він не просто декан, він ще артист з великої літери. Ну, так і ми теж для того. З великої літери А. Посвідчення номер 20. Декан факультету української філології та журналістики Володимир Павлович Олексенко. І голова вченої ради. Ми тут не забули. Так, одяг ти. Давай. Потом. Після вас. Декан педагогічного факультету номер 21 посвідчення Любов Євгенівна Петухова, але я прошу вручити Юрію Івановичу Біляєву. Ну, посвідчення номер 22. Декан факультету біології, географії і екології Ігор Олегович Полипенко. Посвідчення номер 23. Декан факультету економіки і менеджменту Соловйов Андрій Ігорович. І посвідчення номер 24, декан соціально-психологічного факультету Ірина Васильівна Шапошникова. Посвідчення номер 25. Сидорович Марина Михайлівна. За алфавіт? Ні. Я так розумію, по факультету. Поетажна, а по корпусна. Посвідчення номер 27. Михайло Федосійович Бойко. Це особливе число. Це три в кубі. Три. Андрій. Соловйов. А, все, не успіваю. Все. Посвідчення номер 28. Дар'я Сергіївна Мальчикова. У нас декілька родини, їх по два. По дві нагороди. Посвідчення номер 31. Пушкаренко Юлія Вікторівна. Посвідчення номер 32. Андрій Сергійович Мохненко. Посвідчення номер 34. Єлизавета Сергіївна Бардіна. Давайте привітаємо ще раз. Посвідчення номер 35. Валентина Леонідівна Федяєва. Посвідчення номер 36. Тетяна Володимирівна Яцула. Так,
Посвідчення номер 37. Ніна Віталіївна Слюсаренко. Є Ніна Віталіївна. Посвідчення номер 38. Ніна Іллівна Іллінська. Посвідчення номер 39. Олександра Геннадівна Штепенко. Посвідчення номер... Посвідчення номер 40. Лариса Іванівна Білікова. Перший декан ін'яза. Дівчинка Лариса Іванівна. Вам спасибо. Вітя, а ти зробив? Посвідчення номер 41. Ольга Олександрівна Заболоцька. Кстати, 41 – это очень интересное число, потому что многочлен Лагранжа генерирует 41 подряд простое число. Х квадрат плюс х плюс 41. Вот он генерирует проверки. От 0 до 40 он генерирует 41 подряд простое число. Зараз ми, Юрій Іванович, знову попросимо вам вручити наступний народний знак, номер 42, нагороджується Євгенія Олександрівна Співаковська. Ой, мама, мама хлопець кладеться. Дякую. Посвідчення номер 43. Наталія Васильівна Романова. Наталія Васильівна є? Ну, давайте привітаємо її. Давайте привітаємо. Номер 44. Галина Олександрівна Михайловська. Давайте аплодуємо. Не тільки ті, які не отримали. Я дивлюсь, декани, справа вже всі. На групі знак номер 45 Людмила Миколаївна Руденко. Номер 46 Ніна Павлівна Тропівна. Номер 47 Ольга Михайлівна Правоторова. Номер 48. Олександр Сергійович Саїнчин. Номер 49. Сергій Григорович Годотика. Ювілейний, у нас наступний 50-й знак, Олександр Олександрович Коник. Відомий історик, наш професор, доктор наук. Номер 51, професор Михайло Сергійович Львов. 51 генерується ніяк, тому що 41 генерується ніяк. Теж є своє генерація. Номер 52. Нагороджується професор Михайло Ісакович Шерман.
Номер 53 нагороджується Володимир Сергійович Песчанин. А от це простой. Ну, як і людина. Наймолодший доктор фізмат наук, який захищався в Інституті кібернетики Академії наук. Наступний номер 55. У людини сьогодні день народження, ювілейний, Сергій Георгійович Кузьменков. Вау! Та співпав. Номер 56. Професор Святослав Леонтьевич Марцинковський. Номер, ще раз, так, прошу, світлою речі можна. Номер 57, професор Лідія Іванівна Левренко. Зараз буде тише, тому що аплодували світлою вона. І щоб вам не мішав ніякої там споку. І ви вистань! Лідія Іванівна, нічого не залишила. Номер 58, Володимир Григорович Чуприна. Ну, ви знаєте, хто такий. Це незвичайна людина. Сьогодні вручимо йому доктор. Номер 59, Світлана Дмитрівна Яковлєва. Номер 61, самий молодий доктор, професор Борис Макійович Андрійовський. Так, пожалуйста, к нам повернитесь. Молодий везде у нас дорога. Остатим у нас почет. Дякую, Дякую. Номер 63. Ігор Степанович Попович. Ну, все равно. Я за ім'я Святого извиняюсь. Ну, я туда постоянно. Номер 64. Олена Євгенівна Блинова. Наш відомий психолог, доктор наук, професор. Керівник нашої аспіратори. Дякую, Лідія Іванівна. І наші студенти. І ніхто ж не скажуть, що аспірантка Усмурінка. Номер 66. Номер 66, Сергій Карпович Костючков. Вам подобається ці дві цифри? Ви не кричите? Ви кричите. Номер 67, Марія Іванівна Пантелюк. Номер... Я скажу 120, а я 50. Прошу, можна тише? У мене свято особливе, я дуже довго ще попробую. Дякую. Номер 69. Також дуже цікава цифра. Кобець Віталій Миколаївич. Він ще не працює, так? Це про 69. Да, номер 70. Шашкова Ніна Ігорівна. Номер 71. Професор Вікторія Сергіївна Петренко. Так.
Ваші обласки. Номер 72. Вадим Федорович Яровий. Дякую. І дві наступні народи у нас це народні артисти. Номер 73. Ширинський Харіс Ганєвич. Григорьович заспіває замість Різа Ганєвича. А також номер 74. Наталія Віталіївна Лелека. Колеги, це не страшно. У нас є вчена рада. Ми запросимо і з великим задоволенням. Цифра 69, число. Шановні друзі, ми започаткували таку з вами гарну традицію. Це буде формувати нашу історію. Я дуже сподіваюся, що ми всі з великим задоволенням і з гордістю будемо носити ці відзнаки, підкреслюючи, що у нас була не тільки історія, а точно буде майбутнє. Я дуже сподіваюся, що наші діти, наші учні, наші студенти, наші випускники будуть залишатись тут, залишатись в Херсоні, в Херсонській області і далі формувати цю історію. Я хочу подякувати кожному з вас за те, що ви зробили для університету. Університет не існує без людей. І ключовим елементом успіху університету є люди. Дякую всім вам. Спасибо, Наталка, большое. Я вам обіцяю час 2-3 хвилинки, і ми нагородимо вас почесною відзнакою професор Херсонського державного університету. Давайте привітаємо, що такі люди працюють разом з вами. О, шановні друзі, дозвольте вручити Лелеко Наталія Віталіївна. Прошу. Я думаю, ви з гордістю, що носите нашу. Віталіївна, Наталія Віталіївна, біля ректора, будь ласка, на хвилиночку ще.